бабаї шастаю. Діставшись до смітника, поспішив у напрямку блокпосту. Десь там мали бути замовлені бандити та найманці. Добігаючи до брами, почув постріли, як близькі, так і віддалені. Гостинець туди, а сам ліворуч. Один є. Другий. А ось і потрібний найманець. Сподіваюся. Тепер лікуватися хочеш. Влучили по мені непогано. Враховки кудись стріляють. Певно, теж хтось ворожий є. Та десь в районі депо стрілянина. Ну, ми поглянемо в КПК. Ага, біля бараховки певно по найманцям вогонь. І мені б не завадило їх постріляти. Так, перезарядитися б варто. А ще набої калібру 9x19 тебе погано зарекомендували на цьому етапі. Де найманці, чи найменше троє. Біжу ближче. Ця увага на барахолку, тож мене навіть не помічають. Маю час впевнитися, що то такі вороги. А тепер розпочинаю діяти. Так, а що там з третім? І в нього добре напхав. Залишилося тільки добити. Оббираю трупики, а десь біля депо продовжується стрілянина. Власне, з наймицями я вже відносини зіпсував, згодившись вбити цього хлопа біля блокпосту. Хоч колись і ходили поруч, та то було досить давно. Звісно, маю добрі відносини з деякими найманцями, але далеко не з усіма. Вистачає і там дичини різної та потворної. Тож не надто переймаюся за цими красеннями. Коли вже поруч, то було б непогано перевірити аномалію. Раптом артефакт якийсь буде. На артефакту не знайшлося. Що ж, на смітнику ще багатько аномалій. Випробую вдачу там. О, купа вбитих зомбі. Певно, нейтрали з барахолки їх перестріляли. Але коли вони по них не йдуть, то вважаю за доцільне оглянути трупи. Раптом щось цінне буде. Та й води набрати не завадить. Це озерце я часто відвідую з цією метою. Варто трішки перекусити. Та й магазини спорядити не зайва справа. Потре жалкую, що взяв саме таку зброю.
Можливо, по мутантах вона ще якось працює. А от по супротивникам з двома ногами вже не так справно. Гадаю, набій за слабкий, щоб пробивати їх броню. Та що вдієш? На болотах в таборі має лежати містер і автомат. Він хоч і в поганому стані, але все ж не такий безпомічний. А це хто там такий гарний? Хіба контролер зі своєю свитою. Цього хлопа треба вбити перш за все, а вже потім думати, куди йти далі. Тож вперед. Візьму на я іншу гранату. Подарую свиті контролера. А тепер хутенько за дерево. Помітив все ж, а то його не врятує. Дебелий виявився. 4 заряди з'їв, та й ледь подавився. Свита, як завжди, розгубилась. Коли вбиваєш контролера, то його охорона, котру він зазвичай набирає собі на службу, деякий час нічого не розуміє. Вчені говорять, що це якось пов'язано з контролем над ними. І коли він зникає, то власні мізки починають працювати не відразу, якщо вони ще є, звісно. Тут здебільшого зомбі, тож маю час перезарядитися. До речі, час такого ступору відрізняється та залежить від різновидності і мізків кожної особини, якщо вірити дослідам. А їх, чесно кажучи, не так і багато було. Ну, самі розумієте. Вже підходячи до барахолки, почув взлама десь за пагорбом. Дивно, що на нього ще досі ніхто не реагує. Але я то інша справа, прямую до нього. Ось і він, отже не помилився. Тепер повертаюся. Хочу поторгувати з нейтралами та взяти завдання. Поторгував, але з завданнями не вийшло. Таке загадали, що я навряд знайду. А багато часу длубатися в мене немає. Час перевірити КПК. Оглянув карту для початку. Раптом що цікаве буде. І саме зараз розрядилася батарея. Замінив її. Тож що там по винагородам? Вісім 300. 9800 та ще 7000. Зовсім непогано. Гарно, коли на одну і ту ж ціль дають різні завдання. Непогано по грошам виходить. Вирішив видертися на купу. Роздивитися, що там на півдні смітника коїться. Побачивши знизу ліхтарики, навіть не подумав, що то може бути ворог. Чомусь очікував там напарник. Але заряд дробу швидко привів до тями. Та й зі спини один харцезяка підібрався. То я їх гранатою добив. Певно, що так, влучно вийшло. Навіть сам не сподівався на таке. А от викид зовсім невчасно. Озбирав на швидкоруч трупів все, що мало бодай якусь цінність. Та й побігли до ангару. Вже там розберуся в речах спокійно. Цього разу викид якийсь надто потужний. Від його сяйва на дворі аж світло зробилося. Хоча мить тому було зовсім темно. Все одно доведеться чекати, тож подався до м'ясника. Довелося ледь не кричати один одному, але про декілька завдань домовилися.
Частину відразу ж і здав. Ті, що були на частини мутань. Їх мав чимало з собою. Потім поторгував з бійцем обов'язку, єфрейтором Качан. Продав йому різні магазини, що їх назбирали з бандитів, а також добряче зношений пістолет. Зійшлися на 2000. Власних грошей більше він і не мав. Йому ж віддав хвіст щезника за 1300 та координати схову. Говорив, що то йому їхні вчені замовили. Потім перевірив відміну аномалію та лише даремно йшов. Хоча все одно поруч. Десь тут має бути КПК зниклого бійця обов'язку, котрого просив розшукати Петренко. Знайшовся ПДА, щоправда разом з бійцем, мертвим. Доповів полковнику, забрав прилад. Десь за цим пагорбом мають бути мутанти, на котрих здав завдання м'ясник. О, то це зомбі. Непогано. З них ще, окрім винагороди, можна чогось цікавого зібрати. Згадав про сховок біля брами, що перед переходом на Росток. Поспішав втрутитися у перестрілку, а потім зовсім з голови вилетіло. То що тут у нас? Інструменти, трішки їжі та води, таблетки кофеїну, цигарки та різні деталі. А не в нагоді. Спочатку попрямував назад до ангару, щоб трішки перекласти речі, але потім вирішив, і вже надто пізно вирушати на агропром. Слід заночувати тут, на смітнику. А отже, було б непогано перевірити і решту аномалій на артефакт. Та й забрати другий сховок зайвим не буде. Спочатку попрямував до болота з шипучками. Тут бувають досить непогані хімічні артефакти. Раніше часто знаходив, хоч і дешеві, але хороші. Цього разу детектор теж спіймав якийсь сигнал. Подивимося. Власне, хімічні аномалії досить підступні. Оманливо видимі, але часто починають спрацьовувати раніше, ніж ти в них вступиш. Та й повітря біля них досить токсичне. Проте не з моїм шоломом. І що там в нас таке? Кров каменю. Контейнер його, бо це вже не сміттєвий, тож фонить. Слабкий артефакт сам по собі, але, сподіваюся, зможу його комусь по завданню віддати. А ці аномалії порожні, шкода. Саме тут я знайшов мою порожнял, котрою користуюся і до неї. Нато вже вона корисна. Переходимо дорогу та йдемо до місцевого кладовища техніки. Десь тут сховок має бути. О, і тут артефакт. Невже знову корисний? Обережно між жарками, а то можна вмить пересмажитися до кірки. Ні, цей сміттєвий. Але я не засмучений, абсолютно. І де той сховок? Внизу наче немає. В кабіні? Так, ось він. А в ньому? Старий автомат з глушником, дві зношені броні, сміттєвий артефакт, їжа, вода, цигарки, покращення для броні, трішки копійок та додатковий інструмент. Непогано. Щоправда, броню та зброю брати не став. Тільки деякі деталі з них. Отакий, ще один артефакт. І теж між жарками. Не люблю я їх, ой як не люблю. Та що вдієш. Кидаю болтики, виявляючи аномалії.
Я сам обходжу та хапаю артефакт. Зайвим точно не буде. Тепер до останньої аномалії, котра перед західнішим переходом на кордон. Хочу собі там артефакт знайти. Котику сьогодні щастить, ото Ромка з Команчем здивується, коли я повернусь в ангар з купою артефактів. І пусте, що тільки один повноцінний. Гроші за ті отримаю непогані. А тепер, власне, і час до ангару. Здам завдання та ляжу спати. М'ясник за впольованих мутань дав 2900. Це повністю окупають набої, що я на них витратив. Біля багаття почитав різні документи. Навчився робити деякі речі. А також отримав карту аномалії, що правда аж на околиці Юпітера. Та нічого, колись і там побуваю. Поїв та напився. Така собі вечеря з тушкованої кабанятини. Досить калорійно та смачно. Та й попрямував спати. Завтра потрібно раніше встати та йти на агропром. Вже звідти рушу на болото, якщо нічого не поміняє. Спасибі, хлопче.